У волонтерському штабі щодня працює понад 100 волонтерів. Це лікарі, кухарі, водії. Долучаються також і студенти. 21-річна Марія допомагає на кухні, варить тушонку та каші. Протягом години встигають приготувати 500 порцій. Готуємо салати, до нас привозять вареники, готуємо каші, макарони, компотики варимо кожен день, бутербродики, дуже багато їжі, так що голодних у нас тут нема. Також до центру запоріжці приносять одяг, який потім передають військовим та переселенцям. Студентка Влада допомагає сортувати речі. Нам приносять речі, ми їх сортуємо окремо жіночі, окремо чоловічі, окремо дитячі. Ось ще є окремо для військових. Приносять багато і забирають також дуже багато. Це можуть бути і дитячі садки, і цирк у нас був, і переселенцям з Маріуполя. Запоріжанка Надія другий день вирізає форми для устілок. Каже, зараз будь-яка допомога на часі. Другий день ми робимо устілки для наших солдат. Це дуже неважка робота, але важлива, бо зараз якраз похолодало. Ми готові робити все, аби приблизити нашу перемогу. Теплий матеріал, і драп, і джинс, все, що приносять, а вже швеї кажуть нам, який треба, як робити. І ми все згідно з їх порадами робимо, а вони вже шиють. Я долучився до волонтерського центру кілька днів тому, оскільки я хотів допомогти нашим військовим хоч чимось, не марнувати свій час вдома. Зараз люба допомога, я вважаю, що є корисною. І треба згуртовуватися, залучатися до совмісної праці. За словами представника Запорізького обласного центру молоді Владислава Демідовця, в пріоритеті роботи – надання допомоги переселенцям та військовим. Це або ВПО, яких заїхало 1500 у дитячий садочок, і в них немає нічого, або ЗСУ, формування нових батальйонів, в яких немає ні екіпіровки, ні їжі, супай, нічого немає. І ми більшість ресурсів витрачаємо на архітермінове. І наразі в нас більш ніж 10 операторів з 10 до 18.00. приймають та оброблюють заявки на території всієї Запорізької області. Єдиний номер нашого кол-центру – це 0800 033 61 35. Владислав каже, найпотрібніше зараз у центрі – це консерви, крупи, згущенка та шоколад. Все, що можна укомплектувати до так званих сухпайків. Нам потрібні сухпайки, їх реально не вистачає. Або, якщо ви знаєте, де можна купити оптом крупи, консерви, тушонку. Важлива тушонка або якісь інші елементи сухпаю, ви можете звернутися до нас, надати контакти людей, які це можуть продати, і ми знайдемо на це гроші. Загалом у Запоріжжі працює 5 волонтерських штабів, які допомагають Збройним силам України, а також надають одяг, їжу та речі першої необхідності переселенцям. Новини на Суспільному, Запоріжжя.